100 загиблих і 67 поранених – такі наслідки російського ракетного удару по Покровську, що на Донеччині. Серед постраждалих чимало працівників поліції, рятувальників, двоє дітей. Нагадаю, у понеділок ввечері окупанти випустили по місту дві ракети «Іскандер». Про всі подробиці нам готовий розповісти заступник начальника відділу зв'язків зі ЗМІ ДСНС України у Донецькій області Віктор Сиромах. Він на прямому зв'язку з місця удару. Пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відомо про наслідки обстрілу на цей момент? Наразі у Покровську тривають аварійно-рятувальні роботи на місці обстрілу житлових будинків. Вчора ввечері усі осередки загорянь на місці ракетного обстрілу локалізовані на загальній площі 75 метрів квадратних. Силами ДСНС загалом було врятовано 8 чоловік. В результаті обстрілу, на жаль, загинуло 7 осіб. Поранення наразі отримала 81 особа, з них двоє дітей. Вчора після першого обстрілу стався повторний обстріл, внаслідок якого загинув заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації полковник Андрій Омельченко. Наразі роботи тривають, залучено 46 осіб особового складу та 12 одиниць техніки ДСНС. В тому числі працює зведений загін. Скажіть, як довго може тривати пошуково-рятувальна операція? На жаль, перервався зв'язок з Донеччиною. Спробуємо зараз поновити і все ж таки дізнатись подробиці на місці удару в Покровську. Ні, на жаль, зараз не вдається нам встановити зв'язок. Тож, ми встигли дуже стисло поспілкуватися з заступником начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю ДСНС України у Донецькій області Віктором Сиромахом. І мені підказують, що знову ми змогли таки налагодити зв'язок. Тож, пане Вікторе, знову ми вас бачимо, чуємо. Скажіть, будь ласка, як довго може ще тривати пошуково-рятувальна операція? Наразі ще пошукові роботи тривають. Зараз розібрано вже 32 тонни будівельних конструкцій зруйнованих. Буде тривати, поки не знайдемо всіх людей та не розібремо конструкції, які можуть нести загрозу життю людей. Скажіть, у якому стані перебувають зараз постраждалі? Чи є у місцевих лікарнях необхідне для того, щоб надавати їм кваліфіковану допомогу? Складний зв'язок з Донеччиною. Намагатимемося ще відновити його, але це вже, напевно, в наступних випусках. Вибори на окупованих